навіть не питайте, чого ми купили землю в полі. Шановне панство, дорога родина, вітаємо вас на нашому маленькому каналі. Сьогодні ми приїхали на свою ділянку. У нас тут вже трішки відбулися зміни. Нам провели світло. Нам нарешті провели світло. Зараз йдемо дивитися, що тут ще змінилося. І в наші плани сьогодні входить знову ж таки покосити, тому що за певний час трава вже знову підросла. І хочемо тут сьогодні, якщо вийде, запросити трактор, щоб він це все тут зрівняв, тому що є дорога, є заїзд, і його треба протоптати, коротше, перемолоти, переколотити, щоб сюди було добре заїжджати. Отак. Виявляється, у нас недалеко тут є колія, про яку я реально не знала. Ну, тобто, коли ми купляли ділянку, я цього не знала. Після того, як ми придбали ділянку, приїхали сюди, і я чую щось, гуркотить. Я вперше побачила поле. Так що, отакий от сюрприз. Ну окей. Оце протоптане, отут. Це якраз їздила та велика техніка, яка прокладала нам стовпи. Але, знову ж таки, це не та дорога, яка має бути на заїзді, тому нам треба сьогодні її розчистити. Значить, оці всі стовпи – це провели нам. Зараз треба їх, до речі, порахувати, бо навіть не знаю. І будь ласка, йде до нашої ділянки. Йдемо дивитися ближче. І навіть не питайте, чого ми купили землю в полі. Ми самі не можемо собі дати відповідь на це питання. Але, я ціную спокій. Мені тут подобається. Тут нікого немає. І так, це набагато складніше щось будувати і щось робити, коли, всюди поле. Але тут уже я відчуваю якийсь такий затишок, якесь таке тепло, коли сюди приїжджаю, і мені від цього добре. От що я вам скажу. Зараз вам покажу, як виглядає лічильник, який нам поклали. Оця паличка, це, якщо не помиляюся, початок нашої ділянки. Тому, відповідно, зараз я наче стою на дорозі, тут би мала бути, по ідеї, дорога. От початок нашої ділянки, от останній стовп, який поклали. Зараз покажу. А ці всі стовпи йдуть по дорозі. І завели нам на ділянку лічильник. Так, зараз покажу. Він ще не підключений. Тобто тільки завели, змонтували і зробили. Договір на передачу і підключення вже ще вони виготовляють. Ще за якийсь час буде, не зараз. Але ось так от приймаємо роботу. Приймаємо роботу. По факту зараз я стою, зараз вам покажу, біля цього стовпа. Ззаді мене буде як заїзд. І ділянка йде туди, в довжину. В довжину 40, в ширину 20. Типу 20 на 40. Тобто вона така довгенька. І відповідно будинок ми також плануємо класти в довжину. Щоб був проїзд, можна так сказати, за будинок і задня територія, щоб лишилася більшою частиною на цибульку. На другий рік вже взагалі планую садити суниці, полуниці. Я не знаю, тут поле поки. Як це все буде виглядати на другий рік, я уявлення не маю, але дуже хочеться. Діти сьогодні з нами дуже хотіли сюди приїхати, але так як, тут вони навіть ходити не можуть. Меншій 3,5 роки, то вона тут плутається, падає, тому мусимо привести ділянку в якийсь вигляд, хоча б, щоб було комфортно по ній ходити. Звичайно, це не тільки за сьогодні буде. Сьогодні наше завдання буде, тому що ми кілька тижнів тому викорчували корчі, ось такі ці всі великі, і треба їх зараз десь або спалити, або десь винести в провал. Коротше, утилізувати їх потрібно. І кажу, якщо буде можливість, сьогодні, можливо, приїде грейдер, чи
ескаватор, чи трактор, чи як це. Коротше, я дівчинка, я не шарю в цих всіх штуках, коротше. І він має це все нам зрівняти. Але що я вам скажу? Ми косили цю ділянку буквально 3 тижні тому. 3 тижні, приблизно. І дивіться, тут уже реально, ну капець, трава реально в коліна. От. Також на всій ділянці є ось такі от мурашники. Тут було колись пасовище. От, і практично, ну, я не знаю, тут, бачите, тут будувалися мурашки. Ой, що я вам скажу, ось ці дерева, ці корчі, які ми порізали, ми тут їх пробували спалювати, в нас нічого не вийшло, вони не горіли. Добре, а де? А, от, оця купа ще лишилася. Ось, показую. Оця купа ще лишилась, і там ще є купа. І от, коротше, це все треба зараз утилізувати. А, вон отам патичок, це кінець ділянки. І от такий ми собі придумали квест з чоловіком. Так що, виходить, он той стовпчик там десь видно, не видно, бо я нічого не бачу. Так, он той стовпчик, і от уже лінія електропередач, це є довжина нашої ділянки. Ну що, роботи не початий край, але через те, що душі, через те, що чоловіка загружена робота, ми не так вкладаємо сюди часу, як би хотілося, але до осені в нас у планах розчистити, обгородити, вже розібратися остаточно зі світлом, щоб його сюди прямо підключили і завели, і, можливо, вже починати якісь будівельно-ремонтні роботи. І, можливо, вже навіть буде комфортно десь переїжджати з дітьми, навіть посмажити якусь сардельку. Ну, так. Так ми мріємо, так ми хочемо. Ставте собі, десь отут, наступного року вже будуть рости полуниці. Чесно, не знаю. Мені це ще поки що мало уявляється, ну, подивіться просто. Дорога є там, до речі, це ми не просто там прям вже нагло в полі. Дорога є, просто саме цей масив, тут було пасовище, його тільки недавно роздали людям, тому воно ще все таке. Але нічого, полегенько, дивіться, вже завели світло, ще трішки обгородимо. Вже, якщо так, уже дійсно якась полуничка буде рости, вже можна буде якийсь там столик привезти, стільчики, чи вже, воно помало, я надіюсь, буде набувати якогось вигляду. Я розумію, не все робиться за один день. Неможливо просто щелкнути пальцями і все прийде на блюдечко. Все через тяжку працю і якісь певні жертви часу, грошей і так далі. Але ми на це свідомо підписалися, тому шляху назад немає. Тому тільки вперед і тільки вперед. Зараз нас чекає так само певна робота, тому поїхали. Мій мужчина, мій фермер, юний, вже так, гріє косарку і готується, як то кажуть, покорять цей світ. Починаємо ми з дороги. Ось перший патичок, ось другий патичок. Тут, по-моєму, 7 метрів заїзду. Правильно, Люкс, ти на правильному шляху. От, і дорога йде так, якби от туди йде дорога. І тоді вже заїжджає до нас. Ну от, треба оцю дорогу нам буде обов'язково зробити. Ну що, поїхали. Так, треба оприділитися дорогу, що його де вона. Що, моє завдання це все утилізовувати.
Ну, вже щось трішки вимальовується. Ось від стовпа сюди дорога і десь отам дорога. І от вже хащів практично немає. Зараз ще трішки треба це поносити. Ну, а це вже на чиїсь ділянці хащ. Ну, це ми вже не чіпаємо. Ох, ось так. Трохи поносили в провалля, тут є у нас. І все, зараз чекаємо, приїде трактор, то все покосив. І фінітеля комедія.